У лютому 2017 року YouTube офіційно заявив, щодня на їх платформі переглядають 1 мільярд годин відео. Це більше, ніж відео, які дивляться на Facebook та Netflix разом. Єдиним конкурентом YouTube поки що залишається телебачення. Як не загубитися в такому обсязі відеопотоку і перевірити його на правдивість? На жаль, інструментів для перевірки відео досить мало. Але є і хороша новина. Тут, як завжди, працює проста логіка, уважність та базові правила факт-чеку. Якщо у вас виникли сумніви щодо правдивості відео, зверніть увагу на його якість. Підозріле відео може мати різні формати. Десь кадр ширше, десь навпаки квадрат. Такі відео особливо люблять використовувати, якщо хочуть когось дискредитувати. Варто звернути увагу і на озвучку, адже текст, який супроводжує відео, може суттєво впливати на наше сприйняття. Також важливо дізнатися, хто автор каналу, на якому опубліковано відео. Краще не довіряти відео, якщо канал виглядає підозріло. Наприклад, немає аватарки конкретної людини або організації, опису каналу, посилань на офіційний сайт та інші соціальні медіа. Як бачимо, тут працюють ті ж правила, що й під час перевірки текстів. Якщо ви натрапили на популярне відео, але сумніваєтеся, що воно справжнє, зверніть увагу на коментарі. Цілком можливо, що хтось вже його спростував. Також можна пошукати ролик за ключовими словами і побачити, чи є інші варіанти відео. Наприклад, візьмемо це відео про новорічні ялинки. У ньому канал Deutsche Welle спростовує фейк, який багато хто поширив. Нібито мігранти зняли всі подарунки з ялинки в Дрездені, але насправді все відбувалося у Каїрі, де на ялинку спеціально лізуть за подарунками для дітей. Будь-яке відео – це набір світлин. Отже, можна робити скріншоти і визначати оригінальність відео, так як перевіряють фото. Якщо вам лінь робити скріншоти та шукати їх в Гуглі, зайдіть на YouTube Data Viewer. Просто вставте посилання на відео. Data Viewer надасть скріншоти, які можна буде автоматично знайти в Гуглі. Також сервіс вказує час публікації ролику. Дуже схожий за функціоналом інструмент плагін InVid. Ним користуються навіть журналісти Associated Press. Він дозволяє проаналізувати скріншоти, подивитися метадані, глянути авторські права, пошукати аналогічне відео в Твіттері або Ютуб. Словом, функціонал дуже широкий. Також рекомендуємо прочитати методичку від команди Bellingcat. Ця організація досліджувала відео із супутників та раніше від усіх міжнародних розслідувачів встановила, звідки та хто стріляв в літак MH17. На жаль, технологія підробки відео не стоїть на місці. У липні 2017 року дослідники Університету Вашингтона презентували відео, де колишній президент США Барак Обама говорить будь-що. Вони навчились створювати відео, у яких Барак Обама відкривав рот так, щоб відповідати вхідній звуковій доріжці. President Barack Obama. When you giving a speech, make sure you use a lot of pauses and speak in a very weird timbre. Up and down, down and up. Up, up, down, down. Така технологія дозволяє штучному інтелекту вчитися на основі існуючих відео, а потім замінювати практично будь-яке обличчя у відео на потрібне. Ці фальшиві відеоролики називаються deepfakes та є потужним інструментом дезінформації. Втім, на кожну дію є протидія. Нещодавно Департамент оборони США заявив про новий спосіб викриття таких фейків. Зокрема, у них не співпадають рухи губ та очей. Що ж, подивимось, що буде далі з технологіями та фейками, і чи переможе здоровий глузд та довіра.